Олег розповідає, пункт прийому, куди раніше здавав на утилізацію відпрацьовані батарейки, зараз не працює. До цього здавав на утилізацію в торговому центрі. Зараз немає де здати. Відпрацьовані батарейки складаю вдома. З надією на те, що буде утилізація після закінчення війни. Щоб не накопичувати батарейки, перейшов на акумулятори, каже чоловік. Акумулятори витримують заряд 1000 циклів. Тобто один акумулятор заміняє 1000 батарейок. Ну, до мене зараз лежить 4 відпрацьованих акумулятори, а так би лежало 1000 батарейок. У Тернополі недостатньо місць, де можна здати відпрацьовані батарейки, каже представник осередку обласної екологічної ліги Степан Вадзюк. Це питання на законодавчому рівні в Україні на даний час ще не вирішене. Але в даний час це треба ставити вимоги перед тими магазинами, де йде продаж батарейок, щоб усі ті магазини мали місця для збору цих батарейок. Батарейки та акумулятори, які люди викидають на сміття, розкладаються і завдають шкоди довкіллю, розповідає екологиня Надія Войтович. Одна батарейка може забруднити до 20 метрів квадратних ґрунту і отруїти близько 400 літрів води. Ці важкі метали, які містяться в цих елементах живлення, такі як свинець, наприклад, він акумулюється в печінці і в нирках. Ртуть поражає нервову систему і взагалі може накопичуватися в різних органах людини. Луги можуть опалити слизові оболонки і шкірні покриви. У Тернополі використані батарейки і акумулятори збирають у мережевих супермаркетах міста, які є партнерами проєкту «Батарейки здавайтеся», каже Надія Войтович. Він діє в Україні з 2013 року. Це один з магазинів-партнерів проєкту «Батарейки здавайтеся» у Тернополі. Його керуюча Надія Тесля показує контейнер для відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Розповідає, його встановили більше року тому. За місяць назбирують від 15 до 30 кілограмів батарейок. Коли назбирується повний контейнер батарейок, ми їх передаємо спочатку на склад в Києві, а потім вони зі всіх магазинів відправляють на переробний завод, який знаходиться в Румунії. Кожен бажаючий відсканувати цей QR-код і дійсно переконатися, що ми їх даємо на утилізацію, на переробку. Ось таким чином переходимо за посиланням. Батарейки «Здавайтесь» називається ініціатива. І тут є повністю вся інформація, з якою можна знайомитись, на який завод саме. В якій кількості ми це робимо. Збирають використані батарейки і в навчальних закладах міста. Це школа номер 24. Дев'ятикласниця Іванна Савка принесла батарейки з дому. Потрібно допомагати нашій планеті, зберігати нашу екологію, дбати про неї, тому що це безпосередньо впливає на наше життя. А батарейки, в них дуже багато є шкідливих речовин, які впливають на ґрунт, на повітря, на воду, і це все безпосередньо відбувається на нас. Збирати відпрацьовані батарейки почали 10 років тому, розповідає заступниця директора школи Олена Зарічна. Наша школа була учасником міжнародного проєкту «Європейської школи за живу планету», і ми протягом цілого року здійснювали ряд різних акцій. І сортування батарейок – це був один із напрямів. Саме тоді ми оголосили конкурс коробок для збору використаних батарейок. Наші старшокласники зробили проєкт ще по створенню нової скриньки. Перший було кілограм, потім 3 кілограми. Найбільший наш рекорд – це було 25 кілограм. У нас же ж 1700 дітей, рахуйте, ще стільки ж батьків, і батькам зручно сюди в школу приносити. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.